Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами черговий випуск молодіжного клубу. Але сьогодні буде незвичний випуск, адже ми відправляємось у Чернівці на 9-ту міжнародну науково-практичну конференцію «Актуальні проблеми зовнішньої політики України». І не кваптесь перемикати, адже програма буде не такою нудною, як вам здається. Отже, поїхали! До самої конференції залишилось трохи більше доби. Ну а ми вирушили до Одеси, звідки потягом вже мали прямувати до Чернівців. Так, шлях досить звивистий, але залізничне з'єднання міст України – це вже тема зовсім іншої програми. Час дорозі йде швидше, тому доки я дозволив собі цей ліричний відступ, ми прибули до південної Пальміри. Отже, Одеса – перлина біля моря. Наступна наша зупинка на шляху до Чернівців. Якщо Миколаїв нас проведжав холодним дощем, то Одеса зустріла сонячним промінням. В Одесі ми були недовго, та навіть на цей короткий відрізок часу у нас був свій власний гід. Микола Мікошин – оператор, підприємець, журналіст та просто хороша людина. Мешкає в Одесі останні 3 роки. Він не погодився провести нам експрес-екскурсію містом. Розкажи, от ми їдемо на конференцію в Чернівці, собственно. Там будемо знімати, ну а по пути у нас кілька остановок, одна з них – це Одеса. От розкажи об Одесі, чим, собственно, хороша Одеса? Одеса – это такое, знаешь, энергетически очень хороший город, и энергетически он мне близок. Здесь очень много талантливых людей, и очень хочется жить и творить. Вот есть города, но это субъективно. Я приезжаю в них, и мне ничего не хочется делать. Мне либо не нравится город, либо мне в нем как-то день изо дня все хуже и хуже. Я приезжаю в Одессу, я как рыба в воде. Мне очень нравится. Тут просто меня энергетически разрывает. Я верю в энергетику, и здесь она очень крутая, очень хорошая. И всегда есть море. То есть море – это такое место, куда можно прийти, посидеть самому, подумать, посмотреть. И оно очень выручает. Когда на душе плохо, можно прийти, услышать шум волн, посмотреть на горизонт. Очень классно. И вот мне этим Одесса очень нравится. Скажи еще, вот мы в одной из передач предыдущих поднимали вопрос о том, что вот молодежь, перспективная молодежь, такая талантливая, уезжает из города Николаева, едет в другие большие города, там, собственно, учится, работает, дальше развивает инфраструктуру этого города. Как ты считаешь, Одесса благоприятный или для молодежи город? Да, очень, очень. Тут вот... чем она привлекательна для молодежи? Одесса? Здесь больше, ну, относительно какого города? Относительно более маленького или вообще как сама по себе? Сама Одесса. Здесь есть перспективы. Здесь очень много молодежи, которая хочет что-то творить. Которая, как бы, она не сдается. Она не считает, что вот ей надо пить водку, ничего не делать, смотреть тупые сериалы по телевизору и так далее. Она хочет творить. По крайней мере, та, с которой я пересекаюсь. Люди очень талантливые. Здесь есть, я по своей части могу сказать, вот очень много актеров, очень много актерских курсов. Здесь есть очень много, это талантливая киностудия, с которой можно работать. Також не секрет, що в Одесі вже діє нова поліція. В Миколаїві вона тільки розпочала свою роботу, тож ми не оминули можливості поговорити зі справжнім одеським полісменом та попросили його дати кілька порад своїм миколаївським колегам. Робота отлична, цікава, навіть іноді хочеться на повторну, на зміну пойти підряд. Тобто, якщо днівна, то навіть ночну, якщо з ночної прийшли, то одразу можемо пойти. Ну, є бажання пойти ще раз в день. Доволі таки різні цікаві ситуації з різними моментами сталкиваємося. Преимущество роботи в тому, що нет такого у нас, як би, давайте договоримося, або простите, або там ще щось. Тобто, якщо ти нарушив законодательство, то есть то ли это правила дорожного движения, то ли это общественный порядок и прочие другие нормативно-правовые акты, их статьи, то в любом случае ты будешь нести ответственность. В принципе, самое главное, что я бы порекомендовал патрульным в других городах, то есть в частности вот у вас в Николаеве, насколько мне известно, только будет сейчас запускаться ребята на обучении. Никого не жалеть, если человек нарушил, пускай он должен искупать свою вину, в любом случае в
законном порядке, согласно действующему законодательству. Если его просто пожалеть, он в любом случае еще раз попадется, ему как-то будет немножко стыдновато. Но обидно будет инспектору, который его отпустил, потому что он его не наказал в предыдущий раз. Что по поводу людей граждане воспринимают? Потихонечку привыкают нормально, еще не привыкли. Многие довольные, в основном, в принципе, все довольные, как бы, что увидят приятные лица, счастливые все, веселые, жизнерадостные. Ну а наша дорога продовжується. З Одесою та її Чорним морем ми побачимось лише на зворотньому шляху. А попереду нас чекає затишок вузеньких вимощених бруківкою чернівецьких вуличок та безпосередньо сама конференція. І доки ми прямуємо до Чернівців, дозволю собі ще один ліричний відступ. Романтику подорожі в поїзді неможливо передати словами, це треба лише відчути. А для автентичності відчуттів найкраще подорожувати звичайним плацкартом. Ну і найліпше робити це не самому, а з друзями. Тож подорожуйте частіше поїздами. Отже, шановні телеглядачі, наступною зупинкою після Одеси будуть Чернівці, куди ми, власне, і прямуємо на конференцію. Але їдемо ми не одні. Ціла група студентів з Чорноморського державного університету імені Петра Могили також їде на цю конференцію. І зараз ми з ними поговоримо. Итак, вы едете тоже на конференцию «Актуальные проблемы в Украине и международной политике». Чего вы, собственно, ожидаете от этой конференции? Мы ожидаем, что вся наша группа сможет выступить со своими статьями на главном пленарном заседании конференции. Естественно, мы хотим, чтобы нас напечатали, так как в дальнейшем это поможет нам дальше поступать на магистратуру, аспирантуру и так далее. Естественно, все мы очень многого ожидаем от этой конференции. Мы считаем, что это принесет пользу и для научного мира в Украине, и вообще для нас в целом. Вы, я так понимаю, как все участники, тоже писали статью какую-то. Какова тема вашей статьи? Тема моей статьи – это украинско-швейцарский досвид по децентрализации в Украине. Какие, по вашему мнению, сегодня самые актуальные проблемы Украины в международной политике? Естественно, это кризис, который сейчас у нас существует. Также это АТО, ну и плюс коррупция. Во-первых, думаю, получить опыт, потому что конференция международная, и как историки, как будущие квалифицированные работники, нам необходимо принимать участие в таких вот конференциях, чтобы в дальнейшем улучшать свои навыки, чтобы писать статьи и в дальнейшем работать в этой области. Какие, по твоему мнению, главные сегодня проблемы Украины во внешней политике? Во внешней? Думаю, это реформирование Украины и другие государства, в том числе Америка, Евросоюз, оказывают помощь в этом плане. И необходимо самому подходить к той же децентрализации, к реформированию экономики, чтобы в дальнейшем вступить в ЕС. Ты тоже писал статью, правильно? Все участники на Путина, твоя статья. Співпраця України та НАТО в рамках реформування Збройних сил України. І як, по твоєму мнению, сотрудничество України з НАТО? Это положительный момент или отрицательный какой-то момент? Да, конечно, так как все знают, что вооруженные силы НАТО на довольно очень высоком уровне, поэтому реформирование сейчас как раз проводится в плане стандартизации вооруженных сил Украины к стандартам НАТО. Але ж яким було наше здивування, коли виявилось, що в сусідньому плацкарті всі ці 17 годин, що ми їхали в Чернівці, знаходився наш колега, який також прямує на конференцію. Олександр Шевченко, аспірант Одеського національного університету імені Мечникова. Тож досвіду участі у різноманітних конференціях йому не позичати. Олександр у своїй статті висвітлює стратегічне партнерство між Україною та Польщею. Тут перший вопрос, я буду виступати якраз на цю тему, що таке взагалі стратегічне партнерство, да? Тому що чіткого определення ні в яких внешньополітичних документах України, ні в политологии, в принципе, определенное определение четкого, что такое стратегическое партнерство, нету. Вот. И
если исходить из того определения, что дано Национальным институтом стратегических исследований, то Польша, она соответствует большинству критериев, чтобы быть нашим стратегическим партнером. Но по факту у нас сейчас задокументированных стратегических партнеров это Россия, Турция и Соединенные Штаты Америки. Россия до сих пор. Вот. А Польша, она нас признает стратегическим партнером в официальном документе приоритета внешней политики, Украина нет. И на самом деле пока что Польша делает намного больше для стратегического партнерства, чем Украина. И в этом большая проблема, потому что с кем, если не с Польшей, если уж мы держим курс на европейскую интеграцию, нам развивать особое стратегическое партнерство. Но, к сожалению, внешнеполитическое ведомство Украины пока что работает не очень хорошо на эту тему. Подробнее буду рассказывать на конференции. Хорошо, еще один вопрос. Тема конференции актуальна, проблема Украины в внешней политике, да? Какие, по-вашему, мнению, самые главные сейчас? Ну, самая это определенность. Это то, что нету документированного вектора внешней политики. Смотрите, в всех наших странах, соседях, которые являются региональными державами, это Польша, это Россия, Беларусь, не знаю, есть. Во всяком случае, внешнеполитическая концепция, которая выработана, у нас этого нету на официальном уровне, да. И я считаю, что нужно это делать, нужно вырабатывать. И ось ми вже в місті Чернісях. Місті, заснованому ще у 12 столітті. Його площа становить близько 153 кілометрів квадратних, а чисельність населення – 270 тисяч осіб. Позаду мене знаходиться резиденція митрополитів Буковини і Далмації. У 2011 році архітектурний ансамбль цього будинку був внесений у список світової спадщини ЮНЕСКО. Тепер це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Саме тут проходитиме 9-та міжнародна науково-практична конференція студентів та молодих вчених, тема якої – актуальні проблеми зовнішньої політики України. До Чернівців ми прибули за добу до початку самої конференції. Тож у нас був час познайомитись ближче із цим містом. Чернівці – це місто контрастів, адже саме тут собі спокійно співіснують австрійська архітектура і радянська. А ще в Чернівцях є своя алея слави. Зокрема, тут є зірка Іви Бобула і Володимира Івасюка. Та прогулянки прогулянками. І хоч якими привабливими не були Чернівці, в нас тут серйозна місія, адже ми приїхали на конференцію. Один з її організаторів – декан факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Олександр Добрижанський. Він наголошує на необхідності проведення такого роду конференцій.
Вони потрібні, тому що не все, що в зовнішній політиці, зрозуміло для широкого загалу, то навіть і для науковців. Дискусії тривають, дискусії, ну, слава Богу, зараз вже майже стихли дискусії щодо вектору зовнішньої політики, бо оця багатовекторність там чи і так далі, це все було, ну, як на мене, це вже пройдений етап. І слава Богу, зараз ніхто вже не сумнівається в тому, що західний вектор, слава Богу, переміг, і інших векторів у нас немає. Але як реалізувати цей західний вектор, як об'єднатися з Євросоюзом, з західним світом, яке місце буде Україна знаходити в цих міжнародних відносинах. Тут, звичайно, ще є дуже багато невирішеного і дискусійного. Тому такі питання потрібно обговорювати для того, щоб ми до них були в першу чергу готові, не замовчували їх, щоб як можна ширший загал брав участь в їх обговоренні. Адже відомо, що досить часто є бажання якісь проблеми зовнішньої політики не афішувати, замовчувати, подавати їх вже в готовому вигляді. А часто буває так, що якби ці питання обговорювалися з самого початку, то, можливо, би і не доходило до якихось гострих конфліктів і таких питань, таких ситуацій, коли справа вже доходить до силових методів вирішення. Конференція, за словами Олександра Добржанського, зародилась як ініціатива активної групи молодих студентів, яку допомогла реалізувати кафедра міжнародних відносин. Сьогодні тут представлена велика кількість учасників з провідних вузів України. Також є гості з-за кордону – з Румунії, Молдови і Польщі. Традиційним було раніше представництво із Росії. Не знаю, бо я ще не чув, чи є з Росії представники зараз, але з кожним роком, на жаль, це представництво скорочується. Це жаль. Ми жаліємо за цим, тому що дискусії з російськими студентами, аспірантами були досить цікавими. Деколи стикалися ми з повним нерозумінням того, які зовнішні пріоритети України, і з розумінням того, що Україна – це майже і не держава, а це така якась частина Російської Федерації, яка повинна слідувати в фарватері цієї держави. Тому з ними завжди було цікаво дискутувати, хоча представники Росії також були різні. От, наприклад, минулого року один з представників з Росії був постійно в вишитій сорочці і такий намагався говорити українською мовою, розмовляти, і так досить цікаво представляв Росію. Але от зараз я навіть не в курсі, чи є представники з Росії, чи немає. Якщо нема, то буде дуже жаль. Але можна і зрозуміти їх, їм теж непросто, бо якщо в нас можна вільно говорити і висловлювати свої думки, то ми бачимо, що з кожним разом навіть молодь вже починає добирати вислови, обережно говорить і так далі. Тобто відчувається така своєрідна цензура. Навіть вона може не відкрита, ця цензура, але така ситуація в Росії, що вже появляється самоцензура, тобто люди просто бояться. Оксана Добржанська була однією з тих молодих студентів, за ініціативою яких взагалі з'явилася ця конференція. Тепер вона є одним з головних організаторів. Оксана розповіла про особливості організації таких масштабних заходів. Дана конференція спрямована для того, на те, щоб поширювати, поглиблювати знання, обмінюватися досвідом між студентами, аспірантами, молодими науковцями. Саме в темі актуальних проблем зовнішньої політики України, адже дуже багато є тем, які потребують обговорення. Студенти, аспіранти і молоді науковці зазвичай дають свій новий, свіжий погляд на ці проблеми, і тому ми вважаємо, що дана конференція є дуже актуальною і потребує бути щорічною. Варто сказати, що політична ситуація, на мою думку, також впливає на активність в тій чи більшій мірі учасників, і багато інших факторів впливають на кількість учасників, тому що, як відомо, студенти дуже активні в виборчому процесі, тобто в організації виборів, і тому інколи пропускають цей момент дедлайну, коли конференція, тому фізично не можуть взяти участь в конференції, але приходять і беруть участь як вільні слухачі. Так? Тому всі ці аспекти впливають на те, що кожного року різна кількість учасників конференції. Є, можливо, якісь регіони, з яких найбільше спостерігається активність студентів? Регіони, є в нас постійні, скажімо, партнери і партнери університету, які
завжди представлені у нас на конференції. Ну, зокрема, Чорноморський університет, так, щорічно у нас солідна делегація учасників саме з вашого вузу. Також у нас є учасники з Острога, з Франківська, з Одеси, з Дніпропетровська, з Львову є представники, також Тернопіль. Тобто ми намагаємося охоплювати всю Україну. Чи готовий Чернівецький регіон до євроінтеграції? В цьому питанні важлива думка компетентної людини – фахівця. Якраз тут для нашої області, як прикордонної, все набагато простіше, ніж, наприклад, для студентів з півдня України чи з сходу України. Чому? Тому що, власне, Буковина в складі Радянського Союзу була тільки з 1940 року. Тобто тут ще було живе покоління, яке пам'ятало дорадянські часи. І це покоління розказувало молодому поколінню про те, що Радянський Союз – це не саме краще, що є у світі. Тобто тут не було такої заделогізованості радянської. І близькість кордону, до кордону з Румунією там 30 чимось кілометрів, до кордону з Молдовою також порівняно там 50 кілометрів, тобто недалеко. І можливості поїздок дуже зараз в останні часи полегшилися. Наші студенти їздять і за різними програмами, Erasmus Mundus найбільш поширена програма, тобто десятки студентів їздять в Польщу, в Румунію, в деякі інші країни, зокрема Німеччину, Австрію по цих програмах. Тобто зараз вже нема такого, що є кордон, що це якась межа, яку не можна подолати, і що за кордон їздять тільки одиниці, обрані одиниці. Зараз для нас вже стало це таким чимось звичайним, що студенти їдуть, наприклад, навчатися за кордон, що студенти під час літніх канікул їздять, наприклад, в Сполучені Штати Америки, там Weekend Travel, також ця програма діє. Тобто студенти, і особливо ті, хто добре знають іноземну мову, вони вже себе відчувають досить впевнено за кордоном, і якоїсь такої адаптивної проблематики абсолютно немає. Зараз головне наповнювати певним змістом оцю співпрацю, оці поїздки і так далі. От зараз ми дуже активно працюємо над подвійними дипломами з польськими вузами. От буквально через тиждень я буду їхати в Люблін для укладення договору про те, щоб наші магістри рік навчалися в нас, рік в Польщі, і таким чином отримували диплом і український, і польський. Так само і польські студенти будуть приїжджати до нас. І це велика справа, тому що мати польський диплом – це все-таки дуже можливість все-таки їхати за кордон і відчувати себе там фахівцем в якійсь галузі і намагатися конкурувати на ринку праці саме як фахівець, а не як просто чорноробочий там чи ще щось таке. Тобто для нас всі ці питання набагато простіше, ніж для деяких інших регіонів країни. Те саме ж питання стосується і міст Півдня та Сходу України. Готовність цих регіонів до євроінтеграції, на думку Олександра Володимировича, залежить лише від самих людей. Я так думаю, що все-таки головне зрушення відбулося. Воно відбулося з двох причин. Перше – це, звичайно, Революція Гідності, а з іншого – це агресія Росії. Можна сказати так, що Росія сама, не бажаючи того, підштовхнула ті регіони, на які вона дуже розраховувала, на південь і схід, до того, щоб орієнтуватися на захід. Тому що таке порушення законів, міжнародних законів особливо, показало справжню суть Росії. Те, про що говорили раніше, там патріоти, націоналісти і так далі, коли звинувачили Росію в всяких підступних діях, це все було теоретично. Але коли це стало практикою, люди побачили, що був Будапештський меморандум, так, і раптом захотіли, забрали Крим. Раптом захотіли, ввели війська в Донецьку, Луганську область. Тобто, реально, ті, хто думають, звичайно, ті, хто не зашорні, тому що, на жаль, лишається ще значний прошарок людей, які вважають, що хай Росія нас завоює і все. Є такі, я не буду заперечувати, вони навіть у нас є, а їх більше на сході і на півдні. Але переважна більшість, все-таки зараз всі останні соціологічні опитування показують, що все-таки переважають ті, хто обирають і підтримують західний вектор. Тобто ці два чинники, там ще можна багато інших назвати чинників, але це два таких найголовніших чинники, які привели до того, що маятник качнувся, так би мовити, рушнув у західному напрямку. Далі все залежить від того, як себе покаже Україна, як ми зможемо розвивати цей західний вектор, які це буде мати вигоди для України. Тому що
тут просто надіятися, що так, ми увійдемо в Євросоюз і зразу на нас ріки полються молока там чи ще щось. Це все буде не так буде. Я, наприклад, спілкуюся багато, наприклад, з болгарами, з поляками. Вони казали, що в перші роки після вступу в Євросоюз та з Прибалтами було дуже важко, тому що економічна ситуація не покращувалася. Це не просто так собі ж ти вступив в Євросоюз. Там значно зростає конкуренція товарів, послуг і так далі. І треба бути готовим до цього. Треба про це знати. Тобто надіятися тільки на те, що хтось нам допоможе ззовні, це абсолютно невірна надія, але, на жаль, вона дуже живуча в Україні. От в Україні це ще від 19 століття, від визвольних змагань 17-го, 20-го, 21-го років, це була така надія, що ззовні нам хтось обов'язково має все зробити. Ззовні нам ніхто не зробить, ми повинні робити все самі. Але західний вектор нам дає шанс, який ми можемо і упустити, якщо не скористаємося ним належним чином. Підбиваючи підсумок нашої розмови, професор зауважив, якщо нічого не робити в державі, то ситуація може обернутися і зворотніми наслідками. Адже люди можуть просто розчаруватись у західному векторі і відмовитись від нього. А у наступному випуску молодіжного клубу ви дізнаєтесь думку інших учасників конференції стосовно найактуальніших проблем в Україні. Побачите інтерв'ю з ректором Чернівецького національного університету та ще багато цікавих речей.